Ой, як же ж добре. Коротше кажучи, нам дуже сподобалось грати концерти. Подобається, але в Києві то особливо. Коротше кажучи, 12 серпня на ЮБК ми можемо ще зустрітися. Це була реклама, так? Так. Була співачка. Thank you.
Дякуємо вам. Peace and love, стоп Путін. Слава Україні. Дякуємо Atlas Weekend. Дякуємо Владу Троїцькому. Дякуємо GoFest, що запросили нас сюди. Дякуємо вам, неймовірні відчуття. Дякую. Дякую вам.